голова зашита повністю. Все. Тут побито. Все повністю теж. Слава Богу, що нема перелому. Це щастя. Вся в бинтах та синцях. Зі струсом головного мозку вона досі не вірить, що жива. На Уляну її чоловіка та рідного брата обвалилася новобудова. Бетонні блоки та дах прямісінько на людей зніс вітрюган. Тому сильні вітри, що почалося піднімати. Ми тримали, хотіли тримати. Ми думали, ми притримаємо дах. Та й зав'яжемо. Та й підемо. Я дивлюся, яка у хлопці стіна паде. Ага, я десь усе. Тут поставлено бляху і все. Це такий на букву Г, так ось сюди гараж і в долину, то сюди десь на 20 метрів. Це все знесло, одна коробка ця лежала. Це все знесло, я не розумію, це так якісь, я не можу поняти, віці старі дахи, все стоїть, ну а це одна хата, одна так взяла і це все так знесло. Я такий в шоці. Вставати жінці медики поки не дозволяють. Їсти Уляна теж сама не може. Та стан жінки, кажуть лікарі, кращий, аніж її чоловіка. У Василя обірвалася артерія на нозі. Життя йому усю ніч рятували кілька бригад медиків. Чоловік досі в реанімації. Нічого доброго немає. Так що треба їхати в хронізист і все. Щоб ногу ще спасти. Бо дуже порізає. Що нога у критичному стані може йти? Була викликана бригада судинних хірургів з Івано-Франківська, проведено оперативне втручання. Сьогодні стан хворого задовільний, буде вирішуватися питання на переведення у судинну хірургію обласної лікарні для планового лікування. Операція тривала десь 6 годин. Хірурги викликали з тою метою, що це артеріальна підозра була на артеріальну кровотечу. Така патологія – це і третинного рівня, і викликається бригада із обласної лікарні на нас. Якщо би була артеріальна кровотеча, це була б дуже серйозна проблема. Життя подружжя врятував брат Уляни Володимир. Він дивом виліз під завалів майже неушкодженим. У чоловіка легкі синці на обличчі. Нині він вперше після буревію заходить на подвір'я, де все сталося. Його бере шок. Знімало верх цей. Це була ця перемішка, ця ж драбина. От я стояв на драбині, що я прив'язав шнур, і тут ми тримали, що я хотів коротше його зафіксувати. Ага. Ну, потім оця вся конструкція, воно, це всі. Ну то було більше, тут ще мала бути бляха якась. І це все пішло сюди. Я був тут, швагір тут був, зять, а сестра була вон там, в цій ямі, закидана цим усім. Це я ще розгортав, перед зяття звідси викинув. Заніс його туди. Такої біди буревій встиг наробити всього за кілька хвилин. І тільки тут, в селі Рашківщина, Городенківщині. Цей район постраждав найбільше. Потерпіла сім'я навіть не береться рахувати збитки. Вони не натішаться, що залишилися живі. Загалом на Прикарпатті постраждало понад півсотні населених пунктів. Негода залишила людей без електрики, частину без телефонного зв'язку. Рятувальники обіцяють, усе відновлять до кінця дня.